Вінницькій області внаслідок нічної атаки дронів був пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури. Там виникла масштабна пожежа. На щастя, ніхто з працівників підприємства та цивільне населення не постраждали. До ліквідації пожежі від СНС залучилося 64 рятувальники та 23 одиниці техніки. Також до гасіння пожежі залучили 2 пожежні потяги від «Укрзалізниці», щоб забезпечити безперебійну подачу води. У ніч проти 3 серпня російські війська атакували Україну 29 ударними дронами «Шахет», 2 зенітними керованими ракетами С-300 та 2 протирадіолокаційними ракетами Х-31П. Сили протиповітряної оборони знищили 24 ворожі безпілотники у межах Херсонської, Одеської, Миколаївської, Полтавської, Сумської, Київської, Дніпропетровської, Вінницької та Житомирської областей. Ракети С-300 росіяни випустили з тимчасово окупованої Донеччини, ракети Х-31П з акваторії Чорного моря, а ударні дрони – з Приморсько-Ахтарська та Курська у Російській Федерації. Про збиття ракет не повідомлялося. Не залишимо ці злочини безкарними, аби окупантів щоразу ставало менше. На українській землі потрібна ваша допомога. Бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.